Спека погнала українців до річок і озер. Приміром, у Києві сьогодні плюс 27. Хоч вода в Дніпрі ще не прогрілась, купаються всі від дітей до пенсіонерів. Перед святковими вихідними людей ще побільше, а це лякає рятувальників. Адже від початку літа в столиці вже четверо потопельників. Одного вдалося врятувати. По Україні ситуація ще гірша. Втонуло 52 людини і 14 з них діти. Тож сьогодні водолази показали, як рятувати того, хто потопає, і чого робити на пляжі категорично не можна. Орест Дремаловський все бачив. Як водичка, скажіть? Супер! Пані Люда купальний сезон відкрила ще минулого тижня. Он як засмагла, показує. Добре плавати, не боїтеся запливати далеко? Ні, не боюсь. Плавати добре? Так. Да. Клас. І під водою добре, і на воді добре. Сьогодні прийшла з онуками. Очей від них, каже, ні на мить не відводить. Слідкую за внучатами, вони в мене послушні. І Аліса в мене вміє плавати, Олечка ось. А Маргарита не знаю, де ділася. Маргарита! Маргаритка! Маргарита знайшлась, але це, кажуть рятувальники, типова ситуація на пляжі. За дітьми не встежиш, а особливо, коли їх аж троє. Сьогодні ДСНСники для всіх відпочивальників проводять показову рятувальну операцію. Ось потопельник, він тоне. Водолаз-рятувальник стрибнув до потерпілого, проводить захват. Далі на ноші і катером на берег. Поштовхи потрібно робити прямими руками та корпусом тіла. Грудна клітина повинна прогинатися приблизно до 5 сантиметрів. І це буде ефективно. Допускається навіть пошкодження ребер. Навіть якщо вам, як і мені, ніколи не доводилось цього робити, не зважайте. Робіть, бо приїзду медиків потопельник може вже не дочекатись. Руки в ліктях не згинаємо. Спина пряма і натискання робляться всім корпусом. І так до прибуття швидкої допомоги. Десь 100-120 натискань у хвилину. До сьогодні я думав, що людей, які тонуть, легко помітити. Вони мали б кричати, розмахувати руками, благати про допомогу. Але рятувальники кажуть, люди зазвичай тонуть тихо. Їм просто бракує сил і повітря для крику. І здебільшого тонуть якраз не ті, хто плавають погано, а ті, хто тримаються на воді добре. І ця самовпевненість часто їм дорого коштує. І таких упевнених у власних силах на цьому Оболонському пляжі вистачає. Шановні, за буйки, будь ласка, поверніться. Добрий день. За буйки трошки запливаємо, так? Добре плаваєте? Ні. Погано. Пані Люда за буйки не запливає, тримається біля берега. На цьому пляжі вона проведе все літо. І дорогих курортів їй, каже, не треба. Тому що у нас тут набагато краще, чище. І я вам хочу сказати, чим наша природа хуже. Ви подивіться, яка красота. Це ж красотища, Боже мой. Орест Дремаловський, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.